За його словами, один із отриманих апаратів передали до міської лікарні номер 2, інший – до 7. Протягом наступних 2 тижнів очікується на ще 5 апаратів штучної вентиляції легень, каже Кирило Нерянов. Вартість 10 – 10 мільйонів гривень, придбані коштом субвенції з обласного бюджету. Нині у 9-й міській лікарні загалом 27 апаратів штучної вентиляції легень. У лікуванні ускладненої коронавірусної хвороби з важким перебігом саме апарати штучної вентиляції легень виходять на перший план. Чому? Тому що ми маємо діло з масивним ураженням паренхіми легень, і тому найбільш важливим це є респіраторна підтримка. І саме з апаратами експерт-класу ми маємо можливість надавати якісну фахову респіраторну підтримку, яка в свою чергу вже збільшує відсоток людей, які виживуть. На сьогодні, на ранок, на 50 ліжках реанімаційних знаходиться 57 пацієнтів. В стаціонар попадають? До стаціонару потрапляють і вакциновані. Теж хворіють, але їхня кількість мінімальна. Це близько 1-2%. У реанімації тільки один вакцинований хворий. Всі хворі, які знаходяться і в реанімації, і в стаціонарі, кисневозалежні. У нас витрати кисню 8 тонн щодоби. Ми зараз заправляємось киснем 4 рази на добу. У лікарні розгорнуто 410 ліжок для ковідних хворих. Зараз 350 пацієнтів із діагнозом COVID-19. Минулої доби до лікарні привезли 45 хворих із діагнозом коронавірус. І всі вони кисневозалежні.